прошу голову Верховної Ради. Є законопроект 4491 про забезпечення безплатними ліками людей похилого віку. Півмільйона людей в Україні мре від серцево-судинних захворювань, від тиску, від усього іншого. Законопроект розглянутий, підтриманий комітетом, висновок головного експертного управління за основу. Я прошу завтра, пане голово, поставити його на розгляд і проголосувати, щоб людям мати, особливо пенсіонерам, щоб мали можливість отримати безплатно.